машины лучше в мире нет. На спор с любым шофером обгонит всех велосипед, велосипед с мотором. Учасники велоестафети «Спорт для всіх єднає Україну» подолали близько 5000 кілометрів без моторчика. Крутити педалі вони розпочали в Тернополі, Хмельницькому, Вінниці, Севастополі, Луганську та Одесі. Дорогою до кінцевого пункту призначення української столиці велосипедисти заїжджали в різні міста. Зробили привали в Черкасах. Велоспорт в основному мужской вид спорта, он обороноспособность страны в первую очередь повышает. Во-вторых, это сильные, умные люди, потому что спортсмены это, многие считают, что люди, что спортсмены это бей, беги, а в очень многих видах спорта люди должны быть мыслящие и очень быстро принимать решения. Долучитися до естафети мав можливість кожен. Вимоги мінімальні – хороший стан здоров'я і, звичайно, наявність велосипеда. Професійним спортсменом теж бути не обов'язково. Учасники можуть їхати стільки, скільки зможуть. Найстаршому з них – 71 рік. У нас немає різниці, чи старий, чи малий, чи жінка, чи чоловік, чи релігія така, чи така. Нас всі бачать дружно, всі спілкуються. Спілкуються з населенням. Я маю думку, що ця акція – це одна із немногих, які треба нашій країні. Організатори заходу надіються, що велотур стане національною гордістю і надихне людей бути здоровими. Умні і здорові люди потрібні будь-якій країні, тому займайтеся спортом, займайтеся фізкультурою. Всім здоров'я! Олексій Хуторний, Павло Тихоненко, Віка новини.